Рівненський стронгмен знову перший. Ігор Головко наприкінці травня виборов першість на чемпіонаті України зі стронгмену серед аматорів. Чоловік – єдиний представник залізного спорту на Рівненщині. Ним займається понад 10 років. В повсякденному житті богатир працює в Державній службі надзвичайних ситуацій. Про що мріє та що найважче у спортивній кар'єрі, розповів нашій знімальній групі. Рівнянин Ігор Головко – один із найсильніших людей країни. 22 травня чоловік переміг на чемпіонаті України зі стронгмену серед аматорів. Займається цим видом спорту вже 10 років. Почав я свій шлях, як кажуть, звичайної качалки підвальної, але вже, можна сказати, в зрілому віці. А потім вже почав виступати на змаганнях з пауерліфтингу, досяг звання майстер спорту. Ну і якось воно так почалося, подивився, сподобалося, вирішив спробувати. І не помилився, ця спроба вийшла вдалою. З того часу Ігор Головко отримав чимало перемог у різноманітних турнірах, чемпіонатах та змаганнях. Вже понад 20 років богатир працює у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Нині очолює Службу безпеки дорожнього руху, щодня контролює технічний стан пожежно-рятувальної техніки. Спортом займається після роботи, щотижня має щонайменше 4 тренування у одному із тренажерних залів міста. Кожне триває впродовж 2-3 годин. Дамбл-гантель – це така велика гантель. У нас з товстою ручкою, там ручка 60 міліметрів. То, ну, поки що мені підкорилася вага 80 кілограмів, але в продивізіоні хлопці граються з 95 кілограмами гантелю на кількість разів за хвилину. Заняття проходять і в режимі онлайн з тренером. Каже, під час змагань найважливіше залишатись спокійним, дотримуватись свого темпу та ритму. Працювати так, як ти маєш працювати, не за ким не гнатися. Тому що деякі спортсмени роблять завжди помилки, коли вони бачать, що якийсь спортсмен нарощує темп, вони так само нарощують його, але вони ще до нього не готові. І тому вони десь оступаються, десь роблять помилки і, відповідно, програють. Бути першим завжди важко. Ігор – єдиний стронгмен, який представляє Рівненщину у цьому виді спорту. Задля відточування майстерності у вправі прогулянка фермера довелося помудрувати. Це саморобні снаряди. Одні хлопці мені допомогли, вистругали з дерева самі болванки, а знайомий коваль мені зробив металеву цю всю оправу, і відповідно так з'явився цей снаряд на залі. Тут якраз надягаються ще додатково гамбліни, і тут руками і підняти догори. На змаганнях я носив по 120 кілограм в руці на 40 метрів, на швидкість. На тренуваннях вже пробував 130-140 кілограмів. Ну, поки що важкувато, але попереду ще рік. Тому думаю, ну, планую взагалі на наступний рік виходити вже з хлопцями в продивізіон. Ігор Головко мріє змагатися на рівні з професійними спортсменами та найсильнішими людьми країни та й усього світу. Для цього треба йти досить довго. Тобто це рік-два планових тренувань, це режим, це харчування, це так само і змагання на тих рівнях, на яких я змагаюся, це теж досвід. Я працюю, і десь я, може, і програю, десь, але все одно я отримую найголовніше – це досвід від змагань. Стронгмен уважно слідкує за своїм станом здоров'я. Його рідні підтримують захоплення богатиря. Однак до великої уваги оточуючих Ігор ще не звик. Люди здоровуються. Знаєте, якось це останні змагання були в Сумах, і перше місце зайняв, все, медаль. Якось так було, по-перше, незвично, а, ну, там от таке двояке було відчуття. І незвично, і приємно, коли з тобою починають фотографуватися люди. Просто підходять діти, дівчата, хлопці, воно настільки якось так. З однієї сторони, ти розумієш, да, ти переможець, ти найсильніша людина, і ти показав свій, як кажуть, результат класний. Своїми перемогами він не хизується, скромний та цілеспрямований, готовий ділитися знаннями з наступними поколіннями спортсменів. Деякі починають, там, корона не тисне, бо ти ж єдиний спортсмен на Рівненщині, стронгмен, то все.
Ну, нема корони. Ну, тобто, які є, такі є. Ну, і все. Катерина Савченко, Олександр Бойко. Новини Рівного.